Доброго здоров'я. Я вже вам писала і на Фейсбуці, і на сайті, і в газеті, і на радіо, і на телебаченні. Одним словом, всі доступні засоби масової інформації до ваших послуг. Я вам нагадувала, що знову цвітуть каштани. Ми ніколи не пропускаємо тих свічок у каштана. Ви ж знаєте, що це каштан засвічує свічки, щоб ті, хто посилає своє кохання до тих, хто подобається, щоб вони обов'язково потрапили до тієї людини. Ну, так кажуть. Каштан, мабуть, найкраще дерево. У нас в Україні його так багато, що якби ми використовували з каштана квіти, листя, плоди, кору плодів, кору дерева, ми б вилікували не тільки Україну, а й весь світ, всю зелену планету, всі країни світу. Тому що каштан у нас дуже цілющий. І я чому поспішала вам сказати про те, щоб ви не пропустили увагу, щоб ви звернули її до квітів. Тому що цвіте каштан, і ви його повинні зібрати правильно. По-перше, треба зібрати квіти, але треба зібрати їх правильно. Треба збирати оці нижні квіточки. Оці верхні, вони вже такі трошки слабші, а нижні квіточки треба їх зібрати. І можна, звичайно, пити чай. Ви знаєте, я навіть не знаю, як би можна було обійтися без каштана при варикозному розширенні вен, при атеросклерозі, при облітерації, при захворюванні на геморой. І чим би можна було зробити таку надійну профілактику, щоб не було інфаркта, щоб не було інсульта, тиск, щоб не підвищувався, щоб гіпертонії не було, щоб консистенція крові була нормальна, не утворювались згустки, не утворювались тромби. Там є такі дуже цілющі речовини, які нормалізують консистенцію крові, і вона не згущується, вона не тромбується. Окрім того, ще каштан не тільки діє на кров нормально, а він ще і тонізує судини, і робить їх еластичними. Якщо при атеросклерозі судини, де понавідкладалось там і холестерину багато, і вони стали такі, знаєте, скляні, уже цупкі дуже, то каштан їх зробить еластичними, почистить від всього того, що настіло, відклалося всередині, зробило їх склеротичними, зробило їх цупкими, жорсткими, то каштан, очистивши все, стінки судин зробить нормальними, еластичними, налагодить кровообіг, і всі клітини вашого організму, і всі органи, і серце ваше, і мозок ваш, і легені, і всі органи отримають у вас нормальну кількість нормальної, цілющої, живодайної крові. А допоможе в цьому каштан. І гіпертоніка можна приймати, в кого серце болить, в кого там, наприклад, був апоплексія, була інсульт, також можна чайок попити із квітів. Ну, будемо чекати, коли вже там в кінці літа з'являться плоди, а тоді будемо говорити про плоди. А тепер зберете оці нижні квіточки, подрібнити їх, можете зробити настоянку з них, можете зробити, робити чай, чайна ложка на склянку окропу, але краще я б вам порадила зробити сік із квітів каштана. Ви знаєте, його треба приймати, той сік, не так дуже багато, він дуже гарно тримається, цілющу свою силу утримує. Отже, якщо вичавити сік із квітів, тоді треба взяти квіти, вичавити сік 100 грамів соку, до 100 грамів соку із квітів, додати склянку горілки. І от у вас буде той сік законсервований, який ви зможете приймати по 5, навіть по 10 крапель, для того, щоб нормалізувати свої судини, щоб не було інсульта, інфаркта, атеросклероза, геморою, тиск, щоб був нормальний. Одним словом, квіти каштана вам дуже потрібні. Тим більше, якщо ви зробите настоянку із квітів каштана, а її треба робити дуже ретельно, подрібнити квіти дуже ретельно. І можна для розтирання 2,5, а то і 3 столових ложки подрібнених квітів залити пів-літрою горілки. Якщо для розтирання, як зовнішній засіб,
то можете залити самогонкою, вона краще діє. І натирати ноги свої. Можна додати потім туди сік лимона, а можна просто цією настоянкою квітів натирати хворі ноги, коли вони болять, коли вони холодні, коли там є судоми, корчі в ногах, коли є варикозне розширення вен, васкуліт, ті капіляри полопали, і судини такі, знаєте, сині, ноги сині. Легенько можете натирати ноги настоянкою каштанів, квітів каштану. Я думаю, що це не так важко, але каштан, звичайно, не збирайте на вулиці, де їздять машини, де забруднена атмосфера, там збирати не треба. Краще десь у парку або ж на узлісті, одним словом, де цвіте каштан, у тих місцях, де немає багато токсинів. Я думаю, що ви ж не будете збирати багато квітів, залишите їх на те, щоб потім були плоди. Оті шоколадки такі гарні і такі цілющі. Отже, до ваших послуг і квіти, і також можна користуватися листям. Тепер збирайте квіти. Пізніше будемо збирати листя. Я уклінно вас прошу, не пропустіть каштан, особливо ті, у кого із судинами проблема, у кого з кров'ю проблема. Я думаю, що ви потурбуєтесь про себе, бо хто ж про нас буде турбуватись, аби ви були здорові. І здорові ваші діти. Бажаю вам наснаги, здоров'я вашим дітям, нехай вони приносять радість, ну і щоб ваші ноги були здорові, і щоб ви ніколи не хворіли на оте неприємне захворювання, як геморой. Нехай буде все добре. Бо саме цього і бажаю вам я, ваша Наталя Земна. Ну все, добре.